Привіт, я Роман Гончаренко. І сьогодні спільно з нашими друзями Автосіті ми знімемо для вас випуск, де Роман розкаже про свою машину. Поїхали! Розказуй, яка це модель машини? Це модель Audi A6 Allroad 2015 року. Взагалі, давай почнемо, чому ти обрав для себе Audi? Ну, я вважаю, що це, в першу чергу, надійна машина, комфортна і досить, так сказати, хорошо їде. А пам'ятаєш, яка була твоя перша машина? Так, звичайно. Це був Volkswagen Golf Plus. А коли ти був в такому молодому, я б сказала, юному віці, чи брав ти в тата машину і взагалі, чи без дозволу було таке? Ні, такого не було. Я не брав в тата машину і не катався, так сказати, коли був молодий там на машині. А скажи чесно, ти навчався в автошколі чи так, купляв права? В автошколі навчався, звичайно, якщо ж не навчатись, то ти не получиш права, але навчався, то як, то просто числився, так сказати, і получив права. Скільки років? О, десь 19, мабуть. Да, десь 19. Який загалом тут об'єм двигуна в твоїй машині? Тут об'єм двигуна 3 літра дизель. І, ну, бітурбо з двома турбінами, виходить. Це максимальний, який ставиться на цю машину, ну, на Allroad. А комплектація? Комплектація, я не знаю, тут яка комплектація, якщо чесно. Ну, для 15 року тут, типа, є все, що мені потрібно. Взагалі, ти любиш швидку їзду чи навпаки? Ну, взагалі, так, да, я люблю швидку їзду. Ну, звичайно, по городу я там не їжджу швидко, стараюся дотримуватись правил, а якщо там на трасі, якщо десь кудись поспішаю, то можу, да, трошки дати на педальку, так сказати. Чи пам'ятаєш ти максимальну швидкість, на якій коли-небудь їхав? Ну, на цій машині я їхав 250-240. Взагалі правила порушуєш чи ні? Ні, не порушую. Ну, якщо за півтора роки один штраф, то я вважаю, що це не порушує. Так як є такі, що кожен тиждень приходять там штрафи. А я якби все соблюдаю, так сказати, правил дорожнього руху. А зараз ми хочемо подякувати нашим найвідданішим спонсорам YouTube-каналу, які знаходяться на рівні легенда. А саме Костянтин Влащук, Олеся Кулик, Антон Копаниця, Всеволод Милета, Олег Жовнирук, Руслан Степанюк, Сергій Дубинський, Олександр Сливка, Михайло Омельчук, Рівникарт Юра. Куди якнайдалі ти їздив на цій машині? По Україні і, можливо, до війни ще ти виїжджав на ній? Ні, до війни не виїжджав, тому що вона в мене тільки півтора року, ця машина. Коли я в колесі в Ковалівці грав, там я купив цю машину, виходить. І найдальше це Київ, з Києва в Рівне і з Рівного назад в Київ, це туди назад 700 кілометрів, це за день, це що максимально я проїжджав на цій машині. Якщо говорити про розхід палива, як часто ти заправляєшся, який взагалі розхід в тебе в машині? Розхід залежить від їзди, звичайно, але от коли я по Києву їздив, там в мене розхід був 9 по місту. В Рівне я приїхав, я не розумію, у мене тут 11. Ну, більше 11 немає, це по місту. За містом це 7. 7-7,5. Це при достатньо хорошій їзді. 140-150 їхати буде на стопі розхід. Ну, ти знаєш, як в кожного чоловіка, в принципі, в кожній машині є свої правила. Які в тебе є правила? Там немає таких правил. Пристібатись хіба що, тому що це безпека. І я завжди навіть по місту пристібаюсь і так же. Хто зі мною їздить поруч, теж присібається. Я не купую ці заглушки, то як знаю, деякі ставлять, щоб не пікало. Тому безпека — це в першу чергу саме важливо. А ти б зміг дати своїм друзям чи футболістам комусь сісти за кермо своєї машини? Так, да, без проблем. Чому ні? Ну, звичайно, ще з
смотря кому, як то кажуть. Бо якщо я там, наприклад, не знаю когось і дати йому, то звичайно, от я б переживав. Якщо я впевнений в цій людині, що якщо їй потрібна машина там кудись поїхати, то чому ні? В більшості, от будемо чесні, хлопці вчать своїх дівчат їздити на машині. Чи навчав ти свою дружину їздити на машині? Ну, вона їздила на попередній машині, на Шкоді. У мене була Шкода РС. То вона на ній пробувала їздити пару раз. Ну, їй сподобалось, але, звичайно, їй потрібно вчитися. І, так сказати, вона вже давно хотіла права отримати, але ще не отримала, бо там були свої моменти, то дитина, то ще щось. І, тому ще поки без права. Але в майбутньому, да, я хотів би, щоб вона водила машину і мала права. Хочете дізнатися про машину твоєї мрії? От можеш її описати? Яку ти хотів би, як ти її уявляєш? Ну, звичайно, це Audi. Audi RS6 мені дуже подобається. Ну, у нас візуально схожа на мою машину, але це спортивна машина. І, як би сказати, не тільки так, що спортивна, що не їздити тільки по автобані, але нею можна і на рибалку поїхати взагалі без проблем. Тому що вона достатньо висока і достатньо проходима, так сказати. Ти згадав про рибалку, це твоє хобі? Ну так, да, я люблю рибалку. І коли є можливість, коли там 2-3 вихідних, то я стараюсь купити дружині якийсь подарунок, щоб вона мене на рибалку, так сказати, відпустила. Відпустила без проблем. Ну, вона і так відпускає, але так сказати. Так якось. Приємніше, да, щоб вона не переживала, тому що у нас і так мало вихідних, і якби вона хоче, щоб ми їх проводили разом. А я розумію, що мені теж потрібно поїхати там. Відпочити, так, да, тому що рибалка, ти там відпочиваєш від усього. Ні про що не думаєш, немає ні телефона, ну, просто відпочиваєш, так сказати. Їздиш сам чи з друзями? З друзями, в основному з друзями. Додому, коли їжджу там на батьківщину, до батьків, то з батьком їздимо. А тут ми їздили. Анатолій ж наш адміністратор теж їздили. Ми разом їздили з Семеном Вовченком. Тому так. Розкажи нам, що в тебе взагалі от намальовано на панелі, які там, можливо, там кнопочки, як дівчинка, знаєш, які кнопочки? Та не все просто, там клімат-контроль, там аварійка, повороти, все, що більш такого нічого немає. Ручник, медіа, ну, все таке. Ручник. Да, електроручник. Просто кнопочку піднімаєш щось. А було таке, що ти забував його там опустити, підняти? Ні, ну як, коли там стоїть на ручнику, ти просто не поїдеш, якщо ти його не знімеш. А так, що прям з ручником їхати, то ні, такого не було. Музику, яку частіше музику слухаєш в своїй машині? Та стараюсь різно слухати, крім російської, так сказати. Українську музику слухаю. Сковка мені подобається такі. Так, давай зараз я хотіла з тобою зіграти в таку бліц-опитування. Я тобі буду називати марки машин, і тобі потрібно вибирати між ними двома. Давай. Так. Нісан Форд чи Фольксваген? Фольксваген. Фольксваген чи Тойота? Фольксваген. Volkswagen чи Шкода? Шкода. Шкода чи Мазда? Шкода. Шкода чи Інфініті? Шкода. Шкода чи BMW? Якщо порівнювати машини, то звичайно, що BMW, але ну так, да, BMW. Я думаю, що BMW. BMW чи Mercedes? BMW. BMW чи Porsche? Porsche. Porsche чи Audi? Audi. Audi чи Maserati? Audi. Ого, Audi чи Lexus? Audi. Audi чи Bugatti? Ну, Bugatti це така машина вихідного дня, тому якщо для повного, ну, так сказати, для кожного дня, то Audi, звичайно. Ну, якби там вибирати другу машину, щоб була Bugatti, то я б не проти. Ти б не відмовився, я так? Я б не відмовився, да, щоб так на вихідних покататися. Audi чи Lamborghini? Ну, це те ж саме, що з Bugatti, так сказати. Так? Audi. Audi чи Jaguar? Audi. Все. Audi, для мене, це мені здається, це... Ну, так, да, і
потрібно теж розуміти, що Audi і Lamborghini, де на ній їздити, тобі, ну, звичайно, якщо так зрівнювати, то може там Lamborghini, що вона дорожча, вона може, так сказати, краща в чомусь, але я не думаю, що вона. Так же само є і багато спортивних машин Audi. Там, наприклад, R8, там вона теж, типу, ну, дуже швидка машина Audi. А тобі взагалі які от цілком подобаються машини? Більш спортивні? Чи кабріолети, чи це купе? Да, правильно сказали? Ну так, да, є купе. Ну, мені більше, я не знаю чому, мені більше подобається універсал. У мене Шкода РС була теж універсал, і зараз Audi теж універсал, тому не знаю. І РС6 моя мрія теж універсал, тому... Ну, універсал, так. Да. Більше універсал мені подобається. А є навпаки машина, яка тобі взагалі не подобається? З Audi. З Audi? Так. Чи такої нема? Ну, може, Audi A1 така маленька є, вона така не дуже красива. Тому, може, вона і мені не подобається. Пневмопідвізка. Коли ти їдеш на трасі, це ти просто кайфуєш від пневмопідвізки. Тому що я їздив на BMW, на п'ятерки, мені, ну, 528 не сподобалось. А от коли їдеш на пневмопідвізки по трасі, так сказати, ти просто кайфуєш, отримуєш задоволення, розслабляєшся, не болить тебе там спина, там ще щось. Ну, це кайф. Ну все, ми приїхали. Сподіваюсь, вам сподобається наш випуск. Ставте лайки, коментарі, підписуйтесь.